2 лютого, місто Одеса. Нарешті розвіявся туман, сонечко і все як по класиці виливають лайно. Друге лютого, а хлопці ще купаються, їм з їх темпераметром дуже спекотно. Люди виходять та насолоджуються після затяжного туману. Ну що, і прийшов той сказочний момент, коли я буду шугати цих птахів. Як мені це подобається, я з ними поспілкуюсь, кря-кря. Як вони розлітаються, просто файне видовище. Не лякайтеся, все буде з ними добре. Жодна птаха при цьому відео не постраждала. Просто я їх ганяю, щоб вони не страждали від ожиріння. Таке у них файне життя в Одесі. Годують щодня. Дуже багато, треба їм трошки спортом займатися. Ну, така краса сьогодні в Одесі. Морська аварія. Машина заїхала занадто далеко. Погоня, погоням. Та-дан-дан-дан-дан. Йшла повітряна тривога, але одеситам настільки байдуже, що вони відпочивають навіть під величезні вибухи. Какая маленька. 2 лютого. Ого, дівчата ходять купатись на море. 2 лютого, місто Одеса. Подивіться, який аншлаг на пляжі ресторану «Кораблик». Людей тьма, всі вийшли засмагати. Хто пам'ятає такий аншлаг на цьому закладі? Дайте пройти. Хто пам'ятає таке 2 люте. Дуже люте, що всі повиходили. Все забито. Нема де сісти. Все зайняте. 2 лютого. Масовий заплив в Одеському морі. Скільки їх багато. Всі пірнають у прохолодну воду. От така прохолодна люта зима. Масований заплив і фотографія. Бізнесуха пішла вгору, коли випив каву з корицею та загадав багато грошей.